Як подарувати радість вашій дитині? Зараз робити вдома щось потрібно, адже на вулиці дощ, не вийдеш. Всі садочки ще не відкрилися, не всі навчальні заклади працюють. То що робити? Як зробити ці мої бульбашки? Як порадувати дитину у вихідний, у будь-яке свято? Сьогодні з вами розберемо. Ми сьогодні вам розкажемо декілька способів. Найлегші, найскладніші і найпродуктивніші, адже мильні бульбашки – це насправді ціле мистецтво. Тож поїхали. Перший спосіб. Я б назвала би його навіть трошки радянським, адже наші мами, особисто моя, колись робила саме ось так мильні бульбашки. Що вона робила? Просто брала терочку, брала хозяйственне мило і, виходить, далі просто натирали ось таким чином наше мило. Подивіться, будь ласка, ми вже тут трошки натерли, щоб не втрачати ваш час. Для того, щоб зробити ось такі мильні бульбашки з такого мила, вам потрібно додати сюди дуже гарячу воду. Дуже гарячу воду. Макарони. І тепер, мої шановні, вам треба ось так от перемішувати, поки повністю мило не розтає. Чи є це продуктивним? Ну, я можу вам сказати, що так, але готування у вас займе довго часу, адже потрібно, щоб мило повністю розтало. Крім того, все-таки, ось таке мило повинно бути дуже якісним. Тому якщо ви візьмете, наприклад, якесь біле мило, так само хазяйственне, воно не буде робочим для мильних бульбашок. Найлегший та найкращий спосіб зараз розкажу я вам. Тож, поїхали. Для того, щоб приготувати найлегший спосіб, вам просто потрібно, подивіться, будь ласка, звичайний засіб для миття посуду. Вибачте за рекламу, але можу сказати, що єдиний засіб, який підходить вам, це засіб феї, будь-якого смаку. І так, подивіться, для цього, крім того, крім нашого засобу для миття посуду, ми візьмемо скляночку водички і ми візьмемо цукор. Подивіться, цей спосіб, мої шановні, ви повинні розуміти, що цей спосіб є найлегшим і без гліцерину. Чим відрізняються мильні бульбашки з гліцерином та без гліцерину? Відрізняються тим, що мої шановні, з гліцерином вони більш такі можуть бути великі, гігантські і довготривалі. Але сьогодні так само і з гліцерином ми приготуємо бульбашки. Але спочатку найлегше. І так, для того, щоб приготувати, наприклад, просто пляшечку мильних бульбашок, ми беремо чайну ложечку. Наливаємо одну ложечку. Наливаємо, зараз ми трошки так розкриємо, щоб час не витрачати. Оп. Наливаємо другу ложечку. Отак. Оп. Налили. Тепер далі, подивіться, будь ласка, це в нас наш засіб для миття посуду. Ми беремо одну ложечку, просто неповну цукру. Перемішуємо це все добре. Перемішуємо. І наливаємо сюди водички. Подивіться, будь ласка, оп, налили, перемішали, і вуаля, наші мильні бульбашки готові. Але я хочу вам сказати, що вони повинні трошки постояти. Чому? Тому що ось цей осад, цукор повинен розчинитися та осад. Подивіться, будь ласка, ось вже у нас є готові наші мильні бульбашки, які ми зробили зі Златою. І хочу вам сказати, що ось таку річ, рідину, ви можете поролити вже в готові флакони, або ж використовувати будь-які підручні засоби. Наприклад, беремо звичайну ручку, ну, якщо у вас немає від старих мильних бульбашок чогось, да? І беремо і ось так робимо, Злат. Показую. Занурюємо ручку. І будемо ось таким чином робити. От, бачиш, трошки йдуть мильні наші бульбашки, але ще розчин у нас не до кінця. Більше можна свистіти. Звісно, це не так зручно. Крім того, ми можемо брати просто і скручувати. Мої шановні, ось так от, подивіться, будь ласка, беремо просто металеву, скажімо так, нашу ось таку пластиночку. І тепер ось так можемо занурювати і так само дути. Але для того, щоб це було легше, ми підготували трошечки більше флакончик нашої рідини. Златка, тримай. Беремо просто звичайну нитку, її можна придбати для того, щоб більшити білизну, трубочку. І ось таким чином робимо пристрій. Давай, сама. Так? Так. Так, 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 так. Опа! Ось ці наші мильні бульбашки, подивіться, будь ласка. Ось так вони виходять, вони такі красиві, вони такі неймовірні. Як приготувати цей пристрій? Давайте зараз подивимося. Беремо просто, виходить ось таку нитку для того, щоб вішати білизну, і просто будь-яку пластмасову трубочку. Подивіться, будь ласка. Ось так робимо.
встановлюємо, і у нас виходить ось такі неймовірні мильні бульбашки. Але що важливо, миючий засіб тільки однієї фірми підходить. А хочу вам так само сказати, що використовувати і надувати мильні бульбашки ви можете будь-чого. Подивіться, будь ласка, наприклад, ось цю. Так, беремо. Оп. Бачите? А так само, якщо ви просто робите, наприклад, каву зверху, так само можна надувати мильні бульбашки. Тобто підходить будь-що. Навіть, подивіться, будь ласка, ось такі речі, якщо ви готуєте печиво, або якщо ви готуєте яєчню. Все для вас можете будь-завгодно, як дути мильні пузирі. Але я розказала вам про найлегший спосіб одразу, для того, щоб ви його встигли записати. Тож, знову ж таки, милюючий засіб, водичка та цукор. І нічого іншого. Але ви запитаєте, як же роблять мильні бульбашки розміром з людину? Дуже просто. Додають гліцерин. І так, давайте зараз ми з вами приготуємо мильний засіб з гліцерином. Для цього запам'ятайте, будь ласка, у вас є основні речі. Це водичка, це миючий засіб та, мої шановні, гліцерин. Гліцерин можна придбати в аптеці. Так от, ми беремо з вами, якщо ми беремо одну столову ложку нашого гліцерину, тоді ми беремо, мої шановні, дві чайні ложки нашого мильного засобу взяли. І тоді 6 ложок. Раз, два, три, 4, 5, 6 водички. Тобто основна пропорція, це мені розказали спеціалісти з цирку, 1:2:6. Одна ложка гліцерину, 2 ложки мильного засобу. І, мої шановні, 6 ложок водички. Ось це наш засіб з гліцерином. Звісно, я приготувала трошки більше нашого засобу. І давай, Злата, зараз порівняємо. Як відрізняється засіб, мої шановні, просто з засобу, отут у нас засіб для миття посуду. Далі у нас тут цукор, одна ложечка і водичка. Тобто тут тільки засіб для миття посуду, цукор, водичка. Тут у нас засіб, до якого додається гліцерин. І тут, мої шановні, звичайні мильні бульбашки. Тож давайте зараз перевіримо, Златуся, як же кожен з них з цих рецептів буде діяти. Найлегшим для готування вдома, звісно, є ось такий. Беремо і ось так просто бачимо. Оп! Бачите, у нас вдаються наші мильні бульбашки, але вони дуже швидко летять. Вони менше виблискуються, якщо просто з цукром. Якщо ми робимо з гліцерином, то вони будуть зовсім... Так, давай я зараз покажу, а потім ти, добре? Отак. Оп! Показує. От, бачите, вони з гліцерином такі будуть дуже такі довгі, їх можна розтягувати. Тобто, якщо ви хочете, наприклад, людину помістити у мильну бульбашку, це саме повинна бути мильна бульбашка з гліцерином. Злата, і давай по третій. Давай, мабуть, я візьму зараз просто якусь там звичайну. Знаєте, вона залишився тобі, так? І покажу. Беремо просто засіб з нашого мила. Поглянемо, будь ласка. Бачите, трошки він може інколи здаватися, трошки може не завжди виходити, але тим не менш трошечки виходить, так? Тому наші родичі та близькі, які колись робили саме засіб з мила, вони дуже вміло та талановито це робили, адже не в кожного може вийти саме ось такий мильний розчин. Ну що, мої шановні, вибирати вже вам, якими мильними бульбашками радувати вашу дитину щодня. Але хочу сказати, що, до речі, хотілося показати вам один лайфхак. Ви можете зробити ось такі от навіть рукавички, да, Злата? Yeah. Давай рукавичку візьми, одягай. Берете просто папір з клею, двостороннім скотчем і вирізаєте, мої шановні, ось такі дірочки. І так, Златка, давай, занурі. Занурі. От. А тепер веди ручкою. Веди. Оп, проведи ручкою. Давай. Давай тихенько. Оп. Давай, ні. Отак, махни. Дуже сильно. Давай дуже сильно. Махни. Злата. Вийшло. Бачите, скільки мілких бульбашок. Вони ось у нас тут розчинилися. Злата, давай більше до мене. Тобто, дуже легкі способи, і ви можете використовувати, знову ж таки, будь-що. Це може бути звичайна ручка, це може бути при засіб для того, щоб готувати яєчню. Ось, наприклад, отак занурюєте, оп, і робите. Але найцікавішим, звісно, є, коли ви просто берете ниточку з білизни, це стандартно, нормально, до речі, багато 11 гривень, цілий метр.
і просто пластмасково. І це найкращий засіб для того, щоб ви разом з вашою дитиною створювали ось такі неймовірні мильні бульбашки. До речі, це так само антистрес. Тому що коли ви робите мильні бульбашки, вам завжди потрібно врівноважити ваше дихання. І крім того, ви радієте, коли робите це. Тому якщо ви хочете так само антистрес, заспокоєння, це так само вам допоможе. Тож гарного вам настрою, гарних вам неймовірних мильних бульбашок, які у вас вдома здійсняться, і ваші діти будуть разом з вами радіти.